Перша кляса, справжній ресторан у серці старовинного Львова, відроджує традиції європейського обслуговування, зберігаючи помірну цінову політику. Наше кредо – панська їжа за людські гроші. Особливе ставлення до гостей – це основа нашого етикету. Бо створюючи справжній ресторан, ми не погодилися на жодні компроміси. Якщо смаки, то вишукані. Якщо страви, то особливі. Атмосфера незабутня, емоції щирі. От тільки ціни. Ціни ми лишили доступними. Зауважте, кожна страва із меню індивідуально готується для вас. Тільки тут, на місці цісарського монетного двору, так по-особливому смакують страви австрійської кухні. У першій клясі єдиний на площі ринок мангал для м'ясних страв. Перша кляса – панська їжа за людські гроші. Варта того, аби стати доброю традицією.